Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова, і мій співрозмовник сьогодні екс-командир роти батальйону Айдар Євген Дикий. Пане Євгене, я рада вітати вас у нашому ефірі. Доброго ранку, слава Україні! Героям слава. Євгене, давайте розпочнемо із подій на фронті. Ось Американський інститут вивчення війни говорить про те, що Збройні сили України просунулися у Бахмуті. І також про це підтверджує Генеральний штаб, говорить про зону десь близько 2 кілометрів. Тим часом в Американському інституті вивчення війни говорить про те, що Росія відмовилася від спроби захопити Бахмут. Як вам виглядає це на сьогодні ситуація у Бахмуті? Ми дійсно помінялись там ролями. Все, у росіян вже не йдеться, власне, про продовження наступу, не йдеться про захоплення Бахмуту. Ну, мені подобається таке делікатне формулювання: Росія відмовилась від наміру. Росія просто провалила всі спроби дотиснути оці нещасні. Там лишилось, насправді, кілька кварталів Бахмута, які вони так і не змогли дотиснути. 90% міста вже під їхнім контролем, але оці решта 10 з висотною забудовою вони так і не змогли дотиснути. Вони на цьому витратили стільки людей, що далі в якийсь момент відбувся оцей перелом, що їм просто нема ким більше наступати, а навпаки вони тепер лихоманково намагаються хоча б утримати вже захоплене, і з цим теж у них проблеми. От, тобто ми реально помінялись місцями, там вже відбуваються наші наступальні дії. Я саме так обережно кажу наступальні дії, щоб ніхто не подумав, що це є отой великий-великий наступ, там, якого всі чекають. Ні, це тактичні речі, але тактичні речі вже от де чітко саме ми в наступальній фазі. Вдалося посунути їх на там так, насправді там на 2 кілометри це по глибині, але ще й ширина цієї полоси 3 кілометри. Тобто на от на 6 квадратних кілометрів їх вибили. Це здавалося б небагато, якщо дивитися на карту країни, що таке 6 квадратних кілометрів. Але враховуючи, що темп просування росіян там до цього був приблизно 100 метрів за тиждень. От, а тут все ж таки за одну операцію от 6 квадратних кілометрів. Тобто там зовсім інший, скажімо, вимір географії. Там кожний квадратний кілометр це сотні, якщо не тисячі життів. От, і от ми так одною операцією одразу посунули їх досить серйозно. Це відбувалось не в самому Бахмуті, це йдеться про околиці Бахмута, а конкретно це йдеться про район Часового Яра та Кліщіївки. Саме там проходить так звана дорога життя, тобто основна траса, власне, по якій забезпечується наш бахмутський гарнізон. От задача саме так і стояла: нарешті відсунути їх від цієї траси, щоб вони перестали її прострілювати. Ця задача успішно виконана. Траса тепер працює набагато, скажімо, спокійніше, інтенсивніше, ніж до того. От і відповідно пішли наступні задачі. Тобто, ні для кого не секрет, завдяки істерикам Пригожина та російських воєнкорів, ні для кого не секрет, що наразі там навіть є загроза для росіян, що їхній бахмутський гарнізон опиниться в оточенні. Ну, скажімо так, чи це вдасться, чи вони вчасно відступлять, то життя покаже, губу розкатувати не будемо, але якщо до того кілька місяців вони тримали наш гарнізон під загрозою оточення, але так і не змогли її реалізувати, наразі в них тепер задача, а як би не бути оточеним самим. Ви сказали таку важливу річ, наступив переломний момент, тобто дійсно це вже наша ініціатива, я правильно розумію? Так, і це по всьому фронту. Все, ми по всьому фронту помінялись ролями. І в зв'язку з цим не можна не сказати про цю істерику, знову ж таки, русських воєнкорів, що взагалі почався оцей великий наш контрнаступ. Так, вчора прямо, дуже мене. Дивіться, і да, і ні. Справа в тому, що якось ми всі виросли на кіно, і русські воєнкори в тому числі. От, ми всі собі уявляємо великий наступ. До речі, давайте позбудемося цього слова контр. Ну от контрнаступ – це те, що було в Бахмуті. Оце класичний контрнаступ. Тобто на тебе наступали, ти витримав, відбився, і на хвості втомленого ворога починаєш його посувати. От оце контрнаступ. А те, про що ми всі говоримо і чого чекаємо, це велика наступальна кампанія, розрахована на все літо цього року. От, тобто це не контрнаступ, це саме наступ і ще й не один, це саме наступальна кампанія. Так от, ми якось всі виросли на кіно, і ми собі це так якось чомусь уявляємо, що от десь там злітає зелена ракета, або, наприклад, червона ракета, от, і там мільйони солдатів від Балтійського до Чорного моря одночасно кроком рушають у наступ. Так от, це буде не так. От, це буде зовсім не так. От, вибачте, якщо когось розчарував, але це набагато більш, скажімо, робочий процес. Тобто це важка, складна робота, яку треба виконати. І на різних ділянках фронту до неї приступають в різний час
і приступають обережно і плавно. Тобто ми бачили насправді початок оцього великого наступу, насправді він стався давно. Ми вже місяць виносимо повністю їхні тилові склади і їхні центри управління, а це якраз саме робота по підготовці наступу. Це, скажімо, підготовка території, на яку далі маємо просуватися ми. Ця підготовка території іде дуже інтенсивно вже місяць і наразі ще інтенсифікувалася. Тобто іде саме вибивання їхніх складів та центрів управління. І це, в принципі, з військової точки зору, це вже частина цієї наступальної кампанії. Так само нагадаю, що пару тижнів вже тому була наша насправді успішна атака під Оріховим. Да, росіяни кричали, що вони її відбили, але це не так. Справа в тому, що там не ставилась задача закріпитись. Там ставилась задача промацати їхню оборону, вдарити, подивитися, що буде, і акуратно відійти. От, і, власне, отаких розвідок боєм ми вже тепер будемо бачити по всьому фронту, ну, чи не десятки на день. Зокрема, наприклад, лівий берег Дніпра, це повністю саме воно. Там наші розвідувальні групи діють абсолютно вже, от як в себе вдома, абсолютно нахабно. От, дістають вже орків там жорстко, але при тому все ж таки це розвідувальні групи. От це не плацдарм захоплений, який от де окопуються, де закріпляються. От і це так само частина підготовки цієї великої наступальної кампанії. І отак, от, знаєте, є оцей народний вираз, де тонко там рветься. Так от зараз по всьому фронту отакими короткими локальними ударами буде промацуватися, де в них тонко, де в них товсто. Тому що ми все знаємо про їхню фортифікацію. Ми все знаємо, де вони там скільки цих царякопів накопали. От, де три лінії оборони, де там навіть п'ять ліній оборони біля Мелітополя є. Ми це все знаємо. Але це нічого не говорить про те, наскільки легко ми їх пройдемо. Буває одна лінія оборони, в яку ти впрешся і місяцями б'єшся, а буває три лінії, які ти за день пройдеш. Бо обороняються не окопи. Обороняються люди в окопах. І як саме ці люди себе поведуть? Тобто і скільки їх? Ну скільки ми приблизно знаємо? От, але наскільки вони мотивовані, от скільки в них зброї, скільки в них БК, і наскільки добре ними керують, оце все виявляється тільки вже в ході бойових дій. От, і, звичайно, ми зараз будемо промацувати оце по всій лінії фронту, і там, де вони даватимуть слабину, там ми посилюватимемо тиск. Там, де навпаки вони виявлятимуться сильні в обороні, ми цей тиск тимчасово припинятимемо, перекидатимемо сили на більш перспективні напрямки. Нам, слава Богу, є з чого вибрати. Фронт великий, от і от ми зараз будемо довбати, я б сказав, бити його не в якійсь одній точці, а практично по всій довжині, і одразу розвивати успіх там, де вони виявлятимуться слабшими. І отак потроху це переходитиме в отой великий наступ, який всі чомусь очікують, як те, що от він почнеться за якусь одну ніч. От. Тому з одного боку русські воєнкори прави, от в принципі глобально ця наступальна кампанія вже почалась. Ну, але з другого боку, хто хоче саме великих проривів, от і одразу звільнення таких територій, як було минулого року на Харківщині, то от з цим ще треба почекати. Оце ще не на часі, хоча цей час стрімко наближається. Скажіть, так, та істерика російських воєнкорів, згодом вже Міноборони Російської Федерації все це спростувало, так? Тобто, що це було? Це було ІПСО на їхній внутрішній... А що їм ще лишається? Міністерство оборони Російської Федерації абсолютно до останнього моменту, до упора буде стверджувати, що в них все під контролем, все добре. От, і навіть коли ми вже зрештою будемо вибивати їх із Севастополя, вони знайдуть яке-небудь таке формулювання по типу, як пам'ятаєте, з Херсоном про трудне, ну, необхідне рішення, чи щось подібне. Російські воєнкори в цьому плані, скажімо, здається, більш реально уявляють ситуацію у російських військах, аніж це уявляє собі Шойгу. От і саме тому у них такі істерики, бо вони бачать, що там відбувається на низах, і в них, скажімо, погані передчуття в зв'язку з цим. Ну, але на нашому місці, я гадаю, що не варто розкатувати губу, тому що все ж таки, і вся історія людства, і, зокрема, навіть ця війна мала б нас навчити, що фатальною помилкою є недооцінка ворога. От те, що, в принципі, ми з вами зараз пишемо цей стрім, достатньо далеко від лінії фронту і обговорюємо наш наступ, це все наслідок того, що рік тому орки нас недооцінили. От, відповідно, ні в якому разі не можна повторювати їхню помилку. Краще завжди виходити з того, що ворог отакий,
як вони заявляють. От і що їхні аналогів нєти літять як завгодно далеко, нічим не перехоплюються. І що їхні солдати там золотими кудрями і синіми глазами, там голими руками порвуть будь-який танк «Леопард». От краще ми будемо виходити з такого, а далі отримувати приємні сюрпризи, аніж навпаки. От, бо якщо без жартів, ми минулого року вже отримали досвід і позитивний, і негативний. Якщо пригадуєте харківське диво, коли насправді взагалі, вже тепер можна це казати, ніхто не ставив задачу такого великого наступу. Взагалі там стояла задача відтіснити орків від Харкова, щоб нарешті їхня артилерія перестала діставати до житлових масивів. А вони посипались. І далі наше командування цим скористалося, гнало, якщо називається, от скільки бачило, стільки гнало. От. А був Херсон, де ми спершу спробували штурмувати в лоб, і із трьох ліній оборони прорвали одну, при тому прорвали з такими втратами, що далі зупинились. А далі довелось повністю поміняти тактику. На щастя, там були оці чотири мости, на які була зав'язана вся логістика, і таким чином ми їх змусили до непростого рішення. Але ж на то пішло 2 місяці, і при тому 2 місяці не штурмових дій, а зовсім іншої, скажімо, кампанії по видавлюванню. Так от ми не знаємо, де вони поведуть себе так, як на Харківщині, а де так, як на Херсонщині. І тому готуватися треба до гіршого, що вони всюди будуть отак зубами і кігтями чіплятися, от як вони чіплялись минулого року на Херсонщині. Ми маємо діяти із цього розрахунку, а тоді час від часу, я гадаю, що будуть такі сюрпризи, як на Харківщині. Євгене, ви сказали, що буде 2 наступи наших. Ні, я такого не казав. На початку розмови. Ви казали про те, що потрібно готуватися не до одного з цього великого наступу, а що їх може бути навіть і кілька. Так от кілька, а не 2. Я саме про те. Якщо ви говорите, що буде 2 наступи, то в мене виникає питання, які 2. Їх зараз будуть десятки. От і в мене ж виникло питання, тоді які 2? От їх зараз будуть десятки. Вони всі починатимуться з локальних атак на тій чи іншій ділянці фронту, а отам, де вони виявляться слабшими, там цей локальний наступ розвиватиметься у щось більш серйозне. Добре, Євгене, отримала продовження ось ця історія з 72-ю бригадою у Бахмуті, коли Пригожин заявляв про те, що там російські війська регулярної армії покинули свої позиції і тікали звідти, а наші українські військові говорять протилежне, кажуть, що Пригожин бреше, і що почали тікати вагнерівці, а навпаки з регулярними військами там близько 2 годин вели бій, а потім вони вже почали здаватися. От що? Так, що я теж маю сказати, що на захист російських регулярів і до честі наших захисників, оці от 3 на 2 кілометри, власне, вони дались дуже не без бою. Якраз вони нам далися після дуже серйозного бою і з достатньо теж серйозними втратами. А так, російські регуляри в результаті зламались. Але саме в результаті зламались. Вони чинили опір і спершу чинили його дуже так відчайдушно. От, що стосується вагнерівців, то таке враження взагалі складається, що Пригожина загнали в кут. Він дуже хоче їх звідти вивезти і шукає будь-який привід. От йому треба їх звідти забрати, бо він вже розуміє, що після військового програшу Росії в них буде большая смута. І в цій смуті відіграватимуть роль тільки... Він, до речі, про це проговорився в одному з своїх відео, про те, що вони відійдуть в ці табори відпочинку, поки знову не понадобиться народу Росії, а понадобимся скоро, тому що еті, мається на увазі влада, не справляються. От він проговорився, що він фактично вже переорієнтовується з війни українсько-російської на війну громадянську в Росії. Зрозуміло, що там очікується велика смута, і в цій смуті відіграватимуть роль не всякі там шендеровичі, які там сидять в еміграції, ляпають різну дурню і підписують всякі декларації. От вони там ні на що не впливають. А от гратимуть роль такі, як Шойгу, такі, як Кадиров, такі, як Пригожин, тобто всі ті, в кого будуть силові ресурси, в кого будуть або фрагменти державного силового апарату, або свої власні приватні армії. Зараз, до речі, в Росії саме мода на ПВК, вже зареєстровано понад 40 ПВК, вплоть до того, що навіть Газпром свою власну ПВК зробив. Ну ви ж розумієте, що вони це все роблять не з великого бажання долучитися до місії спеціальної воєнної операції в Україні. От вони всі це роблять саме під майбутню війну за владу в Росії, от під майбутній оцей великий переділ. От і Пригожину критично важливо зберегти хоча б якийсь кістяк цієї своєї приватної армії.
А таке враження, що російське військове керівництво вирішило прямо навпаки. Ага, ти не лояльний, ти почав свою гру, ну то ми зробимо так, щоб якраз твої бійці всі так в Бахмуті і лишились. От хай вони краще всі там здохнуть, хай навіть українці їх в полон заберуть, але в тебе вже приватної армії не буде, і ти перестаєш бути фігурою і гравцем. От, і от здається, що вони загнали Пригожина в цей кут, коли він заявив тоді, що 10 числа виходить, 10 травня, бо йому не дають БК. Йому одразу було заявлено, що ні, нема проблем, бери снарядів стільки, скільки тобі треба. Але ж після цього він втрачає можливість зберегти обличчя і звідти вийти. Тобто його заганяють в цей Бахмут, щоб він так там і лишився, а він лихоманково шукає привода, як звідти вивезти. От і відповідно тому перекладає провину на регулярів, що це саме регуляри погано воюють, і що з такими флангами. Я думаю, що за пару днів ми почуємо, що от знов посипались регуляри, і що з такими флангами в нього нічого не лишалося, як своїх героїв відвести від оточення. Ну от побачимо, дадуть йому таку можливість чи ні. Ну але насправді це достатньо цікаво з попкорном поспостерігати ці, скажімо, бої жаб з гадюками. Але для наших захисників це насправді дуже мало що міняє. Нам їх вибивати абсолютно однаково. Що вагнерівців, що регулярів. Україна отримає від Великобританії далекобійні ракети, ось ці 250+, чи вже, можливо, вже її отримала? Скажіть, будь ласка. Я би сказав, що вже. Вже так отримала. Скажіть, будь ласка, це наскільки це змінює правила, скажімо, і ситуацію? Що, до чого можемо дістати? Це дуже серйозно збільшує наші можливості, але не треба вважати, що це срібна куля, яка от просто от одним доторком вбиває вампіра. Ні, це не той випадок, тим більше, що дадуть їх нам не так багато. Ніхто цифри не озвучує, але просто виходячи з того, що вартість однієї ракети Storm Shadow 2 мільйони доларів, ще раз, 2 мільйона одна ракета. От я, наприклад, от уявляю, якби в мене, наприклад, так тремтіла буквально рука, от коли треба було б натиснути кнопку, і от одним пуском кнопки витратити 2 ляма. От чесно. Тобто тому абсолютно зрозуміло, що при такій ціні багато їх не буде, і цілі для них вибиратимуться от дуже точково, і цілі саме для Storm Shadow вибиратимуться на рівні головнокомандувача. Тобто це буде саме от те, що називається резерв головного командування, для особливих цілей. Ну, ми згадаємо взагалі особливості цієї ракети. Ми не знаємо, на яку дальність вона летить. Ну, ми з вами мається на увазі, не знаємо. Ми не знаємо, яка модифікація поставлена. Експортна модифікація, яка летить тільки до 300 кілометрів, чи, власне, базова британська модифікація, яка летить на 560 кілометрів. Ну, в будь-якому разі Крим і значна частина прилеглих до України російських областей навіть у експортному варіанті вже потрапляють в радіус дії. Але враховуючи ціну, це не буде витрачатися на звичайні такі от стандартні склади, це не буде витрачатися тим більше на якусь бронетехніку, Боже збав. Це або для стратегічних складів, або для центрів управління великого рівня. Саме так ця ракета історично використовувалась, а в неї є вже досвід бойового застосування, причому саме проти диктаторів. Це така от, ця ракета вже з певним досвідом саме боротьби за свободу і демократію. От першим на собі відчув, як працює Storm Shadow, Саддам Хусейн у 2003 році. Потім після нього був Каддафі, от потім після нього був ІДІЛ. От і при тому у випадку ІДІЛ це знову ж таки йшлося саме про підземний центр управління. Слово «підземне» тут прозвучало не випадково. Storm Shadow не тільки летить відносно далеко і достатньо точно. Там цікава бойова частина. Там загалом 450 кілограмів вибухівки, що багато. І ця вибухівка поділена на дві частини. Спершу йде кумулятивний вибух, який пробиває дірку в броні або в бетоні. А далі вже туди всередину йде основний заряд. Тобто це така спеціальна антибункерна ракета. От, привіт бункерному діду, як його називають. От, це спеціальна сама ракета, щоб викурювати диктаторів з тих центрів управління, які вони вважають неприступними. Ну, з того, що найближче нам, скажімо так, виглядає, це стратегічні склади БК в Криму, які одразу робилися саме в скелях. От вони спеціально так робились, що навіть коли ворог знає, де вони, то от а скелю не проб'єш.
Ну, але її не проб'єш технологіями середини 20-го століття, коли це робилось. Storm Shadow проб'є. Таким чином, як мінімум, ми отримали такий, знаєте, консервний ключик для розконсервації великих запасів Чорноморського флоту Росії, ну, взагалі, отого всього, що вони там в Криму наскладували. Ну, по чому ще будемо використовувати, я думаю, достатньо скоро побачимо, але це будуть саме окремі точкові удари, а не якесь масове використання, навіть це навіть не Хімарси. Їх буде все ж таки в рази менше цих ракет. Євгене, я уточню, просто як людина військова, поясніть мені і нашим глядачам, а їх звідки запускати чи прийти? Вони ж за літаків, правильно я розумію, запускати? Ну, так, а літаки, літаків там ми мало отримуємо, в нас в Росії там... Ну, я гадаю, що в будь-якому разі навіть та кількість літаків, які у нас зараз є, вона буде або співставно, або більше, ніж кількість цих ракет, які нам дадуть. Ну, але так, зовсім спрощуючи, навіть якби в нас один літак був переобладнаний під ці ракети, ну от по черзі б їх би і запускали. Ні, ми в будь-якому разі не зможемо собі дозволити гратися так, як зараз грається Росія з масовими пусками. От в даному разі це будуть, а саме точкові пуски, я взагалі дуже сумніваюся, що ми більш ніж одну ракету за один раз будемо використовувати. Я думаю, що це кожен удар буде от саме голкою. Так? Але тут треба, знову ж таки, нам і не треба. Тут є цікавий нюанс. Справа в тому, що Росія масово застосовує свої крилаті ракети, бо насправді їх досить легко збивати. От і щоб прорвати нашу ППО, от їм треба запустити одночасно кілька десятків з тим, що хоча б кілька прилетить. От Storm Shadow абсолютно інша історія. Ця ракета базово розробниками заточувалась саме на обходження складної сучасної ППО. Тобто це один з тих небагатьох видів західної зброї, який робився не для там боротьби з маджахедами, а саме ще в концепції Третьої світової війни. Тобто ракета заточувалась під те, щоб прорвати саме, щоб саме одна кожна ракета, а не масовий залп, просто тихенько обходила навіть достатньо складну і технологічну ППО ворога. Ну і от, власне, я думаю, ми скоро побачимо, на що здатні їхні всі ці панцирі С-400 і тощо проти дійсно сучасної технологічної західної зброї. Євгене, а от про те, що Україна в принципі отримає 600 видів озброєнь, була інформація, що це на полі бою значить, 600 видів озброєнь? От те, що ми отримуємо цілих 600 видів озброєнь, насправді означає, що Захід не був готовий до великої війни, і нам збирають, що називається, як там в російській таке чудове слово, пасусєкам, от нам наскрібають, що де в кого завалялось. Тобто, насправді, я вам скажу, що з точки зору, наприклад, командування сил логістики, оці 600 видів озброєння – це адський, пекельний бардак, з яким дуже важко впоратись. Бо кожен вид зброї потребує своїх запчастин, потребує своєї логістики. Це, насправді, жахлива ситуація, коли ти воюєш отаким зоопарком. От ми це зоопарк між собою називаємо, бо в нас, дійсно, десятки видів одної тільки бронетехніки. Якщо ви подивитесь, чим озброєні армії світу, то зазвичай жодна армія не має на озброєнні більше двох, ну максимум трьох типів танків. І то це три танки, це якщо за три різних покоління вони назбирались. Тобто деякі старенькі ще досі не списали, ну а в межах одного покоління техніки закуповується якийсь один тип танків, два-три види бронетехніки, не більше. А зате їх закуповують сотнями. Тому що їх треба всі логістично обслуговувати. І чим більша кількість одиниць однакових, тим легше це все стандартизувати, тим легше це все обслуговувати. І коли нам насипають десятки видів стрілковухи, десятки видів бронетехніки тощо, це не від хорошого життя. Це саме вискрібання по чуть-чуть. От як там з миру пониці Путлеру Мотузка. От, ну, ми і за це вдячні. Ми змушені брати все і воювати всім, що дають. Але, звичайно, з точки зору логістики це дуже погано, і потім після війни в ході вже, скажімо, підготовки нашої армії до подальшого щасливого натівського життя, от нам треба буде позбавлятися цього зоопарку і робити уніфікацію. Тобто вибрати кілька моделей, які, скажімо, виявляться найбільш ефективними, і вже от їх закуповувати в достатній кількості. Ну, наразі беремо, що дають, і за то вдячні. Євгене, ще також цікава ваша думка з приводу того, що там радник Байдена, а також радник Сі Цзіньпіня зустрілися, говорили про російсько-українську війну і у Білому домі назвали, скажімо так, ці перемовини конструктивними, відкритими. Скажіть, будь ласка, от це гарний сигнал чи ні? І, в принципі, поява Китаю так, ось в цьому процесі, як би ви оцінили? Появу Китаю в процесі я оцінюю як
неминучу. Це прямий результат того, що, як мріяв Володимир Володимирович, світ дійсно знову став біполярним. Ну, тільки мріяти треба обережно. Він чогось думав, що другий полюс буде знову в Москві, як під час холодної війни. А ні. От, Росія стала сировинним придатком до Китаю, а другий полюс тепер у Пекіні. Тобто, дійсно, світ повертається в ситуацію схожу на часи холодної війни. Але якщо тоді, власне, вісь між добром та злом, це була вісь Вашингтон-Москва, то тепер та сама вісь добра-зла – це Вашингтон-Пекін. От, і логічно, що нова супердержава, яка фактично перебрала на себе лідерство на стороні зла, от ця нова супердержава, скажімо, лізе у все, намагається, скажімо, ну, продемонструвати всіляко оцю свою нову роль, яка фактично сталася, ну, в межах останніх 10 років. Китай остаточно став наддержавою і зайняв якраз в світі те місце саме наддержави імперії зла, яке свого часу займав Радянський Союз. От, Рашка стала при ньому такою бензоколонкою з поганою поведінкою. От, ну, всякі там більш дрібні сателіти по типу Північної Кореї, там, взагалі мовчимо. От, а Китай став саме оцим найбільшим гравцем на темній стороні. І, звичайно, що з ним тепер будуть говорити, домовлятись, можливо, навіть занадто. У Заходу є ця слабкість, от, до упора намагатись домовитись із злом, замість того, щоб чітко назвати його злом і блокувати всюди, де можливо. Захід треба дуже довго доводити до таких дій. Ну от, Путін зумів, але тільки вже оцією великою агресією. Ну, всі поки обережніші, тому з ним ще дуже довго панькатимуться. От, але загалом від того, що нова імперія зла лізе в миротворцем нібито в наш конфлікт, нічого хорошого я, в принципі, не очікую. От, не дай Боже, якщо ця тенденція буде розвиватися і Китаю дійсно почнуть делегувати якісь серйозні повноваження, бо він чітко грає на стороні Росії. Він це робить делікатно, він це робить не, от, не як словом в посудній лавці, як то робить російська дипломація, але ж на якій він стороні, абсолютно очевидно. Китай, в принципі, не ну, такі режими, як китайські, російські, іранські, вони найбільше бояться, що їхнім громадянам захочеться жити в умовах лібералізму та демократії. От захочеться жити як на Заході. І тому будь-що, що виглядає як перемога саме демократичних ідей Заходу, от будь-що таке для них є неприйнятно. А відповідно, в їхній системі цінностей перемога України – це чергова перемога Заходу, це чергова перемога демократії над авторитаризмом. Тому, звичайно, вони не на нашій стороні. Але єдине, що хороше ми можемо з цього мати, це якщо, граючись в ці ігри, Китай все ж таки утримається від прямої військової допомоги Путіну. Поки що утримується. Поки що він надає Росії економічну допомогу, він допомагає обходити санкції, в тому числі він допомагає обходити санкції російському оборонпрому. Але все ж таки величезна різниця. Допомагати з завезенням підсанкційних компонентів, які все одно далі оцими от кривими руськими ручками треба щось зібрати. І зовсім інша історія, просто під ключ одразу дати готові боєприпаси, готову бойову техніку. Від цього Китай поки що утримується. І це важливо, бо насправді він це єдина країна, яка має достатні резерви, які могли б реально поміняти ситуацію на користь Росії. От, і чим довше Штати будуть з ними танцювати оці танці і в межах оцих тривалих перемовин утримувати їх від прямої військової допомоги Рашці, тим відповідно більше часу у нас користатися тим, що сама Рашка не здатна зараз виробляти достатньо зброї, техніки та боєприпасів для ведення цієї війни. Іване, якщо дозволити, ще одне питання. Володимир Зеленський в інтерв'ю, от вчора була інформація, заявляв про те, що перспективи, ну, власне, там війни, не пам'ятаю, як дослівно, але мова йшла про те, що війна в Україні може закінчитися до виборів у США. Вибори у США на 2024 рік, листопад місяць. Тобто перспектива війни півтора роки, рік-півтора. Ну, ви не зрозуміли, що це ще достатньо оптимістична перспектива? Що це він говорив з надією, що ми закінчимо війну до виборів у Штатах? Так, нам треба готуватися до будь-яких сценаріїв. Да, існує сценарій, при якому, можливо, ми закінчимо цю війну навіть от прямо цього року. Але він, м'яко кажучи, не гарантований. От, треба розуміти, що ми воюємо із дуже специфічним ворогом. Справа в тому, що взагалі ми воюємо з ворогом, який воює не так, як будь-яка інша країна у 21 столітті. От взагалі всі військові доктрини, насправді, всіх країн світу останніх десятиліть, вони, в принципі, базовані на такому понятті, як прийнятний та неприйнятний рівень втрат.
кожна країна для себе визначає, от в ході якоїсь, скажімо, військової кампанії, скільки вона може собі дозволити втратити людей. От і в такому разі задача сторони, яка обороняється, якщо до них прилітають, ну, умовно, американці прилітають, там британці прилітають, от, французи. Так от, задача сторони, що обороняється, завдати таких втрат, які перевищують цей поріг. І все. І тоді нормальна країна каже, ні. А витрачати ще більше своїх людей ми зараз не готові. Так от, у Росії немає цього порогу. У Росії немає поняття неприйнятний рівень людських втрат. І тому, відповідно, вони не визнають військову поразку, яка по факту вже сталася. От будь-яка нормальна країна виводила б війська ще минулого року. Але це нормальна країна. Росія замість цього оголосила мобілізацію. От і коли навіть зараз, якщо ми навіть виходимо з оптимістичного сценарію, що вся оця наша літня наступальна кампанія буде вдалою, і може навіть вона буде вдалою по максимуму, і ми взагалі виб'ємо її з нашої території, що не факт все ж таки, що за одну кампанію, але навіть якщо от ми звільняємо все, от Покерч включно з одної сторони, там от до останньої шахти Донбаса з другої, так от це ще не означає, що Росія визнає поразку. Вони цілком можуть навіть після цього оголосити нову хвилю мобілізації, заявити, що тепер вже ж ми окуповуємо кілька їхніх областей. Це нічого, що вони просто самі взяли і собі їх приписали. Але ж на їхніх картах це вже їхні області. Вони цілком можуть заявити, що а тепер вони будуть воювати до звільнення з-під окупації цих окупованих київським режимом російських областей. І ще на якийсь час людей в них вистачить. Тут, слава Богу, в них критичними місцями поки виявляються якраз техніка, боєприпаси. Оце те, до чого вони чутливі. А м'ясо їм не шкода. Ну і, власне, в самій країні в них нічого від цього не відбувається. В нас багато хто на початку війни сподівався, що коли піде достатня кількість цинкових трун, то, власне, вийдуть які-небудь там солдатські мамочки, піднімуть бучу, як це було під час першої чеченської, і на цьому все закінчиться. А ні, солдатські мамочки пішли в чергу за Лада і Каліни. От, тому якби треба розуміти, що навіть зараз наша успішна компанія, а її успіха ще теж ніхто не гарантував, ми її починаємо з значно меншими ресурсами, ніж, ну, по-хорошому треба було б мати. Але навіть якщо все буде добре, якщо праві російські воєнкори, і в них зараз там геть швахова ситуація, ще не означає, що вони не спробують одразу ж взяти реванш. От тому треба бути готовими до довгої затяжної війни. Ну, хоча в мене є деякі надії, теж пов'язані із словом вибори. В інтерв'ю йшлося про вибори у Штатах. А є ще така дуже кумедна штука, яка називається «Вибори на Росії». От, ми чудово знаємо, чого вони варті, власне, ми чудово знаємо, як вони відбуваються, але оця церемонія нібито виборів, взагалі-то на Росії раніше, ніж в Штатах. В Штатах в листопаді 24-го, а на Росії в березні 24-го. Ну і тут є, скажімо, певні сподівання, що якщо на той момент в нас вже будуть повністю деокуповані всі наші території, тобто російська армія зазнає саме ганебної абсолютно поразки, яку неможливо приховати навіть від російського лахтарата, то можливо тоді, ні, ніякого руського Майдану не буде, отут навіть жодних сподівань нема, але отоді вже може нарешті визріти заколот російських олігархів або тих самих російських силовиків, які просто приберуть цього бункерного діда і підуть домовлятися з Заходом про пом'якшення санкцій. Ну, але це теж один із можливих сценаріїв, ніхто нам його не гарантує, тому готуватися треба до затяжної війни на виживання. Євгене, ми будемо спостерігати. Я вам дуже дякую за цікаву розмову, дякую за всі ваші цікаві відповіді, за те, що ви знайшли та приділили нам час. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь на Фабрику Новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також у вас є можливість стати спонсором Фабрики Новин. Ми вам дуже дякуємо за увагу і чекаємо Євгена нас ще на Фабриці. Ще раз вам дякую. Ми за що? Нарвання.